Червонокнижних кажанів врятували в Кропивницькому. Знайшли їх будівельники під час ремонту в інституті після дипломної педагогічної освіти. Одна з працівниць прихистила тваринок. Тимчасове житло для них облаштувала в холодильнику. Інна Дудченко продовжить. Кілька разів на день Ксенія заглядає до свого холодильника. Там коробка, куди вона тимчасово поселила 7 кажанчиків. Жінка прочитала, що для них температура і вологість в холодильнику якраз оптимальна. Вентиляція, волога ганчірочка, ми змочуємо її. Ось і тут вони ось вже поховалися, сидять. Вони сонні, мляві. Ще донедавна про кажанів Ксенія майже нічого не знала. Рукокрилі потрапили до жінки випадково. В гуртожитку інституту, де вона працює, розпочали ремонт. Коли замінювали вікна, у щілені побачили тваринок. Там міняли на 9-му етажі вікна, а там якби, в одному вікні там штук 15, во второму десь так же. Ну, забрали в коробочку і опять принесли подарочки. Назбирали 23 кажани розміром з дитячу долоню. Через інтернет Ксенія відшукала центр реабілітації рукокрилих, що у Харкові. Зв'язалася із дослідниками і наступного ж дня відправила їм посилку. Коробочку з тваринками передала водієм, який їхав через Кропивницький до Харкова. Вони їх повністю рятують там і вихажують, вигодовують, допоюють, кільцюють і потім складають полотняні мішечки і вони в них зимують в окремому холодильнику. Зимують до кінця березня, потім відбувається урочисте випускання в природу. В Україні зареєстровано 26 видів кажанів. Усі вони занесені до Червоної книги. Ксенія каже, тепер дізналася, в чому цінність цих тварин. Вони їдять шкідливих комах, вони захищають врожай таким чином. Один кажан може з'їсти за годину полювання 500 комарів. Ось. І коли вони залітають у будинки випадково, вони саме залітають через те, що полюють, але не для того, щоб вас покусати чи з якимись лихими намірами. Після першої посилки будівельники виявили ще 7 кажанів. Із харківського центру жінка отримала рекомендації, як доглядати за тваринами. За літо вони набрали достатньо підшкірного жиру, тож перезимують у сплячці. Другу посилку до Харкова жінка планує відправити вже після завершення ремонту у гуртожитку, на випадок, якщо у щілинах знайдуть інших крилатих мешканців. Інна Дудченко, Марія Староста, Сергій Баранюк. Новини на Першому.